Вітаю вас, друзі! Поговоримо сьогодні з вами про тилову, дуже тилову російську логістику. Отметим, Северомуйський тунель – самий протяжений в Росії. Його длина – більше 15 кілометрів. Учора стало відомо про дуже важливу і дуже цікаву диверсію аж за 6 тисяч кілометрів від кордону з Україною. Правда, росіяни не зізнаються, що це була диверсія, кажуть просто ЧП. ЧП в Муйському районі. Недалеко від Таксімо в Северомуйському тунелі загорівся грузовий поїзд. Росіянам дуже незручно визнавати, що у дуже глибокому тилу так званої Росії була така диверсія, тому вони розповідають, що невідомо, що сталося. Що стало причиною возгорання, ще предстоїть вияснити. Я припускаю, що це був просто хлопок. Або ні, це, скоріш за все, була спецоперація. Спецоперація уже перейшла на територію Росії. Новини дуже хороші, при тому, що вони мають іще і продовження, але ми із вами сьогодні будемо говорити не тільки про приємне. Це вот этот вот ролик, на котором ми можемо видеть, як Lancet виступає в ролі средства противовоздушної оборони. Учора ввечері росіяни опублікували відео удару Ланцета, наче як по українському літаку. І про це ми детальніше зараз також із вами поговоримо, але тільки із тими, хто підписався на мій канал, тому підписуйтесь, якщо ви досі цього не зробили, і натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Але спочатку про прекрасні диверсії у Бурятії. Одразу декілька українських медіа учора із посиланням на свої джерела у Службі безпеки України повідомили, що невідомі добрі люди організували диверсію у Сєвєромуйському тунелі на так званій Росії. Зазначається, що було підірвано вантажний потяг на перегоні Ітикіт Окусікан, який складався із 50 вагонів, у яких була 41 цистерна із дизельним паливом і 3 цистерни із авіаційним. І це не просто якась рядова диверсія, це диверсія на основному залізничному логістичному шляху так званої Російської Федерації до комуністичного Китаю. Річ у тім, що пряме вантажне залізничне сполучення між так званою Росією та комуністичним Китаєм доволі ускладнене через рельєф, там заважають гори, і саме тому росіяни довбали у горах той самий тунель. Каменная стена длиной 300 и шириной до 30 километров – вот тот барьер, который предстояло преодолеть, пробурившись через него. Обойти невозможно. Тому ця диверсія дуже і дуже болюча для росіян, і вони були змушені залишити той потяг, підірваний всередині тунелю. Зараз вони намагаються дістати із нього вагони, а у цей час запустили об'їздний шлях. Движення поїздів на время восстановительних робот організували по обходному участку. Проте Служба безпеки України, ой, даруйте, невідомі добрі люди подбали і про об'їздний шлях. І учора ввечері там сталася також диверсія. Так, повністю все оборвані провода. На землі лежать 145-та опора. Було підірвано іще один потяг із паливом, але насправді нічого страшного не сталося. Навіть диму не видно. Війна має прийти на усю територію так званої Російської Федерації. І поступово вона приходить на усю територію, навіть за кілька тисяч кілометрів від України. А тепер давайте поговоримо про неприємне. Учора росіяни опублікували відео удару російського ланцета по українському штурмовику Су-25 на аеродромі Кривого Рогу. Відстань від лінії фронту при цьому складає щонайменше 70 кілометрів. Для росіян учора було свято. Молодці, красавчики, очередной Су-25. Работаем, осталось у них совсем немного, штук 10 в лучшем случае летающих, и забрать их особо неоткуда. Але, друзі, тут є деякі нюанси, про які учора самі росіяни і почали писати. Придивіться уважно до цього літака. Тут є одразу декілька моментів, які вказують на те, що із ним щось не те. Насамперед кидається у очі його камуфляж. Він абсолютно не такий, який мав би бути на літаках повітряних сил Збройних сил України. Але якщо придивитися іще уважніше, особливо порівнявши із зображенням реального Су-25 у верхній проекції, то є дуже багато деталей, які вказують на те, що це міг бути взагалі не літак. Дуже дивно тут виглядає кабіна, і ще дивніше виглядають двигуни, які зовсім не схожі на двигуни на реальному літаку. Я не знаю, як було насправді, але ймовірно росіяни уразили ланцетом макет літака. Тепер ясно, звідки у Шойгу така статистика. За прошедший місяць їм уничтожено свише 1400 средств воздушного нападения противника, в том числе 37 самолетов и 6 оперативно-тактических ракет «Атакамс».
производств Соединенных Штатов. І тут можна було би іще жартувати і жартувати, але, на жаль, це далеко не перший такий випадок. Раніше росіяни публікували два інших відео ударів ланцетами по українській авіації, по Су-25 також і по Мігу-29 на тому самому аеродромі, але я не беруся тут судити, чи це були справжні літаки, чи, можливо, макети. Вже що є, те є, давайте краще поговоримо про те, як запобігти наступним ударам або знизити їхню ефективність. Насамперед, треба сказати кілька слів про той самий ланцет. Вундервафля. Вундерваффе, навіть я б сказав. Чудо-оружие, тому що, якщо б не ланцет... Нагадаю, що це російський дрон Камікадзе, який, скоріш за все, росіяни збирають із комплектуючих, які їм передає Іран, і це той самий дрон, який наче як виготовляють у торговельних центрах так званої Росії. Тому російські ТЦ мають палати. Суперсовременне предприятие розміщають свої станки в бывшому супермаркеті. Представляєте, здесь ще сохранився запах картофеля. Чи можемо ми вибудувати ефективну протидію російським ланцетам? Я скажу так, це дуже і дуже складно. Дуже складно виявити ланцет і ще складніше подавити його системами РЕП або збити. Крім того, зазвичай ланцет працює не сам, а у парі із ще одним російським БПЛА ЗАЛА, який одночасно є і ретранслятором, і коригувальником, і розвідником. Звісно, інколи сили оборони України збивають і ланцети, і зала, і знищують російських операторів цих дронів, як ви вже можете бачити зараз на екрані, але це не панацея. Від ланцетів, до речі, так само, як і від FPV, поки ще немає 100% гарантованого і дуже ефективного захисту, тому треба комплексно підходити до цього питання. Для порятунку української військової і у тому числі авіаційної техніки можна використовувати макети, і Сили оборони України активно так і роблять. Але цього також недостатньо. Треба вживати цілий комплекс заходів для того, аби рятувати українську авіацію. Ось отак, наприклад, із шинами робити не потрібно. Але що можна робити просто зараз і насправді варто було робити іще набагато-набагато раніше, це зводити легкі укриття. Росіяни, до речі, після ударів по їхній авіації, у тому числі і у тилу, активно саме цим і займаються. Ну і що окремо дуже важливо, українська держава має виділяти кошти вже позавчора на будівництво підземних укриттів для авіації. Тут ми можемо повчитися у нашого ворога, у Ірана, який збудував одразу декілька підземних авіаційних укриттів. Особливо важливо на державному рівні приділити дуже значну увагу захисту української авіації, не тільки тому, що у нас цієї авіації, ну м'яко кажучи, небагато, а й тому, що ми чекаємо, коли нам союзники почнуть передавати F-16. І тут росіяни влаштують велике полювання. Хоча, можливо, вони вже його влаштували, тому що F-16 вже є в Україні, принаймні самі росіяни це розповідають. Зараз на Україні вже знаходиться 5 бортів F-16. Ще один борт був перевезен сьогодні ночі в розібраному виді в Івано-Франковськ. А може бути і так, що F-16 вже працюють на фронті і Шойгу вже збив приблизно 20 одиниць. Можливо, вже в декабрі місяць, а може бути навіть і в ноябрі, ми бачимо перше бойове применення F-16. Але без жартів, вибудовування протидії російським засобам ураження української авіації має стати безумовним пріоритетом. Щойно в Україні з'являться реальні F-16, росіяни використають абсолютно величезні ресурси, щоб пошкодити або знищити хоча б один літак. Їм це важливо не тільки із військової точки зору, а й також із точки зору пропаганди. До прикладу, росіяни роблять мало не національними героями тих танкістів, які наче як знищили український «Леопард» і навіть премії їм дають. Вручаємо наші сертифікати, і я сподіваюся, що примір нашої хрупкої дівчинки буде як мінімум для тих артистів, яких я назвав і яких я не назвав, щоб не тратити час нашого ефіру. К сожалению, дуже і дуже далеко немногі захотіли показати свою громадянську сознательність. Я дуже сподіваюся, що у нас захист української авіації буде вже на належному рівні, тоді, коли ми тільки почнемо отримувати F-16, а не так, як із фортифікаціями, на які тільки зараз вище керівництво держави звернуло належну увагу. Друга нарада, фактично загальнодержавна, щодо фортифікації на всіх основних напрямках, де потрібно посилитись, прискоритись будівництвом споруд. Звичайно, це передусім Авдіївський, Мар'їнський та інші напрямки на Донеччині, максимум уваги. Харківщина – це Куп'янський напрямок, також оборонна лінія
Куп'янськ-Лиман. Ми починаємо більше уваги приділяти обороні. Це дуже добре, але хотілося б, щоб держава також більше уваги приділяла і засобам ураження, які, до речі, також можна використовувати як у наступі, так і у обороні. Ви правильно подумали, друзі, зараз я буду казати про дрони камікадзе, про FPV, тому що учора воїни підрозділу «Крила до пекла» 103-ї бригади тероборони знищили одразу два російських гради дронами камікадзе. Для розуміння, оці два знищення – це уся учорашня добова статистика Генерального штабу Збройних сил України щодо знищеної російської реактивної артилерії. І до слова, я постійно публікую відеоуражень дронами камікадзе, на які ви даєте кошти у себе у телеграм-каналі. Там же ми кожен день збираємо на мінімум іще 100 дронів для нашого війська. Обов'язково долучайтеся. Покажу вам іще дещо красиве. Воїни 14-ї окремої механізованої бригади, витративши 3 дрона камікадзе, що абсолютно доцільно, знищили російську САУ «Гвоздіка». І зробили вони це іще до того, як відзвітували про отримані дрони. Вони отримали 50 FPV. Ми, бійці 14-ї окремої механізованої бригади, підрозділ «Харон», дякуємо Сергію Стерненку та спільноті Сергія Стерненка за надані 50 чудових FPV-дронів, завдяки яким хороших русських на нашій землі буде все більше, а їхнього бронемотлоху все менше. Слава Україні! Героям слава! Доволі скоро 14-та бригада отримає іще додаткові дрони, а тим часом тактична група «Адам» отримала іще 50 FPV від вас. Ви надаєте нашим воїнам своїми донатами величезні можливості, які дають колосальні результати. І воно того варте. Тому, будь ласка, і надалі продовжуйте підтримувати сили оборони України.